суботи, 3 жовтня, активна та небайдужа молодь Сміли хоче привести до ладу зарослу чагарником територію у мікрорайоні Кут. Ініціаторами такої толоки є громадська організація «Прогресивна молодь плюс» у співпраці з молодіжним простором «Всі свої» при міському центрі соцслужб. Стежку на вулиці Платона Семеренка, що веде від пішохідного мосту до ТЕЦ, обрали не випадково. Місцеві запевняють, там страшно ходити. Всім привіт! Ми з молодіжного простору «Всі свої» і це наш перший проект. Ми знаходимося в районі Кут біля залізничного мосту. Кожен вечір я повертаюся додому і мені страшно. А страшно, тому що ця ділянка не освітлюється і тут часто стаються напади. І ми вирішили це виправити. Роботу молоді активісти планують провести масштабно, адже стежка занадто захращена та заросла чагарниками. Тож закликають до них приєднатися і небайдужих дорослих. Вже виявили бажання активно долучитися до цієї акції працівники СКП «Комунальник». На ім'я міського голови написали лист із проханням забезпечити освітлення вулиці Платона Семеренка у темну пору доби. Ми домовилися з керівником комунального підприємства та житлово-комунальним господарством про допомогу. Ми залучилися підтримкою місцевих жителів. І закликаємо вас приєднатися до нашого проєкту. Наступної суботи, 3 жовтня, о 10 годині, ми чекаємо на вас на цій локації. Будемо раді, якщо ви візьмете з собою власний інвентар. Організатори даної толоки переконані, що спільними зусиллями цю стежину у мікрорайоні Кут можна облагородити, зробити її трохи привабливішою та безпечнішою. Час зустрічі – 3 жовтня о 10 годині біля пішохідного мосту.